Всім привіт, дорогі друзі, з вами Моторсервіс. Сьогодні хочу показати вам ремонт головки комбайна або Mercedes OM366. Розсухарюємо головку, дивимося на посадки на сухарях. Чи посадочні місця на сухарях не розбиті. Якщо вони розбиті, сухарі йдуть під заміну. Далі вимиваємо головку і починаємо перевіряти направляючі клапанів. Дивимося, якщо у нас вироботка по направляючих більше, ніж 6 соток, направляючу ми замінюємо. Направляючу можна вибивати, можна випресовувати. Ми направляючі вибиваємо, тому що швидко і зручно, нікуди не треба нести, нічого не треба ставити. Бо коли випресовуєш направляючу, набагато більше вероятності, що можна пошкодити головку. Так ми вибиваємо і бачимо, що направляюча йде. Якщо ми пресуємо, ми не чувствуємо нагрузки, вона може загризти, може її розперти, тобто краще направляючі вибивати. Направляючі ми побачили, що нам потрібно замінити тільки випускні. Ми замінюємо випускні направляючі, міряємо направляючі старі і міряємо направляючі нові. Чи в нас нові направляючі не менші діаметром за старі. Далі ставимо проставочку. Направляючу, коли ми забиваємо, ми її повинні обов'язково стягнути знизу. У нас стягує болт, а зверху йде упор на нашу оправку. Якщо ми не будемо її стягувати, то направляючи, ми во время того, як будемо забивати, ми її будемо розклепувати тільки зверху. А так йде нагрузка і наверх, і на низ. Коли направляючи замінили, ставимо головку на станок, закріплюємо її, відкриваємо технічну літературу по нашому Мерседесу і дивимося, який у нас повинен бути розмір направляючої. Розмір направляючої на впускний клапан і на випускний клапан, який у нас допуск. Після цього ми беремо розвертки і розвертаємо направляючі. Коли ми направляючі розвернули, ми обов'язково повинні подивитися, в який розмір ми їх розвернули. І також дивимося на утопання клапанів. Утопання клапана від 0,7 мм до 1,1 мм. Зараз направляючі ми розвертаємо їх без масла, так як це чугун. Не потрібно змащувати розвертку. Якби сталь, тоді да, ми змащуємо маслом. Тепер ми перевіряємо, який їхній розмір. Чи ми їх розвернули, у нас ніде розвертку не закосило, тому що якщо у нас розмір став в конусі, потрібно направляючу міняти, так залишати ми її не можемо. Далі вставляємо клапана, переміряємо, яке утопання клапанів, дивимося, які содла нам потрібно підрізати, які замінити. В даному випадку нам всі содла потрібно підрізати. Різець на 3 угла, станок для подрізки називається Mira VKX21. На 3 угла підрізали, вставили клапан, провірили вакуум. Вакуумна установка справа, якою ми можемо перевірити, коли ми підрізали сідло, чи наш клапан герметичний до сідла, чи не буде в нас десь пропускати. Всі содла ми підрізали, провірили утопання і далі головка обкатується, чи вона рівно стоїть, і ми її шліфуємо. Щоб не було такого, що головку з одної сторони на десятки дві більше зняли, а з другої на десятки дві менше. Тобто головку ми виставили і шліфуємо по плоскості. Ми повинні так підрізати содла, щоб після шліфовки у нас утопання клапанів було в заводських нормах. Далі головку вимиваємо, ставимо нові сальники клапанів і сухарюємо головку. Коли головка наша шліфована, під головку ми ставимо чисту тряпочку, щоб у нас головка ніде не поцарапалась, ні об що. На розсухарителі є резинка, але все одно, коли ми ставимо, краще щось підстелити. Далі сухарили, провірили ще раз на вакуум і вже головку можемо віддавати. Замотуємо головку в пленку і вже пакуємо і відправляємо клієнтові. Всім, кому сподобалось відео, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу.